Слава Збройним силам України та всім, хто боронить нашу державу у цей непростий час. Сьогодні ми з вами поговоримо про рослину, але не просту, а викопну із самісінького періоду крейди. Були часи, коли квіткові рослини доводили видатного вченого чальза Дарвіна до розпачу. Геологічний літопис демонстрував вражаючу картину швидкого видоутворення у цій групі та блискавичного заповнення різних екологічних ніж. Оскільки вчений уявляв еволюцію як повільний та поступовий процес, то активність покритонасінних насінних вискочок видавалася вченому страшною таємницею та найзаплутанішим явищем. Проте з того часу багато води втекло. Ми знаємо тепер набагато більше про ранню еволюцію квіткових рослин. Тепер процес їхнього становлення не виглядає таким миттєвим. Ніяких взяти гондвану за два дні тут не було, адже у високоорганізованих представників відділу магноліофіта та мерзенних воєнних злочинців Російської Федерації мало спільного. Тепер дані вказують на те, що активний розвиток групи почався в районах низьких широт північної гондвани в ранній крейді, а це близько 135 мільйонів років тому. Потім квіткові рослини поступово почали розповсюджуватися до середніх і високих широт в обох півкурсі. Улях упродовж періоду крейди. І тут я навіть відкидаю усе численніші та надійніші свідчення покрито насінних юрського періоду, адже хоч у той час квіткові рослини явно існували, але були малопомітною в глобальному масштабі групою живих організмів, неповна хроніка скам'янілостей все ще перешкоджає точній реконструкції ранньої еволюції історії покрито насінних рослин. Особливо це стосується групи дводольних у вузькому розумінні або ж розопсид. Це надзвичайно різноманітна група, що охоплює приблизно три чверті всіх існуючих квіткових рослин. Колись обов'язково я розповім вам детальніше, що сталося із групою дводольних у широкому розумінні і чому її зараз не вважають монолітною. До розопсид входить ряд груп ранніх покритонасінних. Ці лінії на родоводі формують так звану граду, грибінку генетичних ліній, які поступово відходять одна за одною від основного родоводу. Така картина характерна для порядків раненкулялес, протиалес, троходендралес і буксалес. Цей гребінець генетичних ліній на дереві покрито насінне говорить про те, що нам до кінця невідомо, як відбувалася еволюція в цих групах рослин. Як правило, коли зустрічають таку грибінку, це говорить про те, що треба проводити нові дослідження, і згодом, можливо, то ця грибінка розплутається у нормальне галуження еволюційного дерева. Незважаючи на те, що розв'язання вказаного клубка на родоводі покритонасінних активно здійснюється вже останніх 30 років. Однак дослідженням будови та геному сучасних представників не вистачало надійних палеонтологічних свідчень, які могли б підкріпити реконструкцію еволюції цих рослин. Найчастіше викопні рештки представників цих груп дуже фрагментовані та наявні в кількості, яку наплакав найближчий до вас кіт. Найдавніші свідчення існування дводольних припадають на середину ранньої крейди, причому це характерний пилок, який був знайдений в осадових породах віком 125 мільйонів років. Відбитки рослин, які можна надійно визнати за дводольних, відомі лише з відкладом віком 113 мільйонів років, але їхня кількість суттєво зростає в період 113-94 мільйони років. А потім спостерігається їхнє тотальне домінування у порівнянні з іншими групами рослин у цьому й попередньому реченнях я говорив знову ж таки про дводольних у такому вузькому розумінні про групу розопсид. Все вказує на те, що прискорена еволюція дводольних відбувалась приблизно 125 мільйонів років тому. З поміж ранніх представників цієї групи особливо виділяються ранункулялис. Порядок жовтецевоцвітих, родовід яких є сестринською гілкою до всіх інших дводвольних. Такий же статус у порядків Протеалес, Троходендралес і Буксалес. Для них викопні рештки відомі, але по-перше, небагато. А по-друге, вони належать до родин, які вже вимерли. Представники таксонів ранункулялис, які існують і зараз, так звана кронова чи коронова група, відповідно до даних молекулярних годинників виникли від 123 до 112 мільйонів років тому. Появу родини жовтецевих ранункуляцій, датують часом 108 мільйонів років. До родини жовтецевих належить, наприклад, сонтрава, наприклад, належать анемони або вітеринки, і багато-багато рослин, які ви зустрічаєте, невдовзі з'являться саме. Жовтеці, представники типового роду, які їй подарували назву самій родині. Багато з цих представників є отруйними, тому будьте з ними обережними. Більшість відомих викопних решток ранніх дводольних відомі середніх палеоширот у північній півкулі. Проте цілком можливо, що ця група зароджувалася в низьких палеоширотах, які понині в палеонтологічному сенсі є незвіданою землею терра інкогніта для покрито-насінних крейди. І в цьому сенсі вкрай важливим є дослідження. Флор Північної Гондвани, особливо флори формації Крато. Вони представляють палеоакваторіальну рослинність, яка існувала тут протягом ранньої крейди. Пилкові спектри цієї формації вказують на те, що дводольні складали десь третину видів флори. Однак жодної скам'янілості усієї рослини з цієї формації не було відомо. Донедавна, нарешті, була знайдена повна рештка представника дводольних у вузькому розумінні. Свіжа стаття повідомляє про зразки виключної збереженості. Будова вегетативних і репродуктивних органів вказує на спорідненість з існуючими представниками порядку рано Отже, територіально ці зразки відповідають теренам нинішньої Бразилії. Формацію зазвичай датують часом 115-113 мільйонів років, хоч дискусії з цього приводу все ще тривають. Зразок був віднесений до нового роду Сантанієлла. Він названий в шану літостратиграфічної одиниці, тобто групи порід, за якими датують відклади, групи Сантана. Видже отримав назву Сантанієлла Лобата, де видовий епітет означає Лопатева, що вказує на особливості будови листків. Викопна рештка представляє фрагмент пагона з листком та плодом. Пагін завдовжки 12,5 см, плід багатолистянка з 5-6 елементарних плодів, кожен з яких налічував 5 насінин. За морфологічними ознаками був проведений кладистичний аналіз, який мав на меті встановити положення нововідкритого виду у родоводі квіткових рослин. Результати вказують на те, що це точно представник ранніх дводольних вузькому розумінні, який очевидно належить до порядку ранункулялес та, можливо, навіть до самої родини жовтицевих. Ці дані вказують на те, що в ранній крейді у дводольних вже відбувалися бурхливі еволюційні процеси утворення нових таксонів. Ця група рослин уже траплялась в тропічних регіонах планети в цей час. Тому в даному випадку існуючі молекулярні годинники трішки відстають із своєю інтерпретацією темпів розвитку цієї важливої групи рослин. У цей час важливим також є підтримка української армії, покликання на фінансову підтримку, наприклад, є в описі до цього відео. Також Можете натиснути полик з цьому відео, можете написати компліментарний коментар, у якому можете вказати, а, чи взагалі цікава вам тема викопних рослин. Про це насправді дуже мало говорить, майже ніхто не говорить. А, про це говорить, наприклад, відсутність паливоілюстрації, реконструкції цієї рослини. Повірте, якби це був якийсь динозавр, то в момент виходу статті, ми б уже мали просто, напевно, десятки варіантів ілюстрації. Але от рослина, навіть така. Важлива такої ілюстрації уникнула. Тому раптом е, мене дивиться, наприклад, якась молода людина, яка думає над тим е, кар'єру якого ілюстратора їй здобути. То подумайте над тим, е, рослини теж потребують вашої талановитої руки. Також ми потребуємо поширення цього відео будь-куди. Не забувайте, що Україна переможе. Зустрінемось ми вже невдовзі.